Kolodomorā vajag gājušos Ukrainas cilvēkus. Pirms 90 gadiem jaunums uzvarēja, jaunums pierādīja, ka tas var būt bezgalīgs. Taču laikam, no pirms dažiem gadiem, mēs nevarējām iedomāties, ka tagad, 21. Gadsimtā, genocīds turpinās klausīties Eiropā, turpinās klausīties Ukrainā. Ukraina vienmēr ir spējusi ne tikai pabarot sevi, bet palīdzēt Eiropai, palīdzēt pasaulē. Tas, ka šajā ļoti bagātajā un ar labību un citiem resursiem valstī varēja mācīt izveidot vārdu, varēja izdaudz jūs vairāk cilvēku, apliecināt, ka jaunam jācīnās un to neaptūt, ka tas ir tikai. Шановні українці, представники діаспори, наші сьогодні ми зібралися для того, щоб пом'янути загиблих у Голодоморі. 90 років тому зло перемогло, і, на жаль, дуже багато людей загинуло від цих злочинів. Але ми навіть не могли собі уявити, що зараз, в сучасному світі, це зло може повернутися, і знову ми бачимо ті ж самі злочинні інструменти, які були і багато років тому. Тоді у штучно створеному Голодоморі загинуло дуже багато людей українців, але ми бачимо, що на цій багатій землі є дуже багато можливостей. І такі ж самі інструменти застосовуються сьогодні для того, щоб знову ж таки не могли українці ділитися своїми багатими урожаями. Тому ми маємо засудити це зло і разом до перемоги. Тагад, як Україна цінас перед Яном, перед Кривіс, Європом, нас сапротом, нас асам кудрак, кому з Україна Ряполіць, visos veidos, kādās tas ir iespējams. Сьогодні, коли Україна бореться зі злом, ми вже є мудрішими і розумнішими, і ми розуміємо, що ми маємо допомагати усіма способами та видами, які можливі. Символіски, та тієш шодин, з дежам стондам, Латвійс Валсту президент, скопа Далзу Валсту Радītājiem, piedalījās ceremonijā, kurā arī Latvijas atbalstu Ukrainas graudi, tiek atkal nodoti citām pasaules valstīm, citām pasaules altām, lai novērstu vārdu visus pasaules reģionus. І дуже символічно, що саме сьогодні президент Латвії Ейгілс Левіс разом з представниками, керівниками інших держав приймав участь у церемонії щодо відправлення українського зерна іншим країнам для того, щоб уникнути голоду в тих країнах, які потребують українське зерно. Цінуватись про саму лівію не відповідь, не різе паліджує цитим, і лайком аукстатись цілий принцип, то ми саме шоді націнуємо. Боротьба за свою незалежність та свободу – це, напевно, є один із найвищих і найвражаючих принципів людяності, які ми сьогодні і шануємо. Під дежам мінутам мільйонів свідчих віса пасове відгадінас про Холодомор, пємінес, упорис, бет рейзе арі аплеці нас не тільки цері, бет арі фарлеці, та лабес, тайснігес, узорес, мільйонес, антапсес. Через декілька хвилин свічки по всьому світу будуть нагадувати про цей жахливий злочин під час Голодомору, але в ту ж саму мить це буде знак того, що все ж таки принциповість і позиція, вони переможуть зло. Хочу, як основати, тому всім кока ліації нас, тоді сьогодні ми сакам балбіс всім тим українням, які цінні нас не тільки про себе, не про нас, а про всіх Європи, про своїх людей. Але для того, щоб це відбулося, нам треба сказати спасибі тим українцям, які зараз борються не лише за свою свободу, а за весь цивілізований світ, за нашу свободу також. Слава Україні! Героям слава!